Дніпровський районний суд Києва арештував підривника столичного мосту метро Олексія Белька на 2 місяці з можливістю застави у розмірі 250 000 гривень. Відповідне рішення ухвалила суддя Юлія Іваніна. Таким чином суд задовільнив клопотання прокуратури і не відпустив Белька на поруки глави МВС Арсена Авакова, народної депутатки Яни Зінкевич і начальника департаменту поліції КОРД Миколи Путія. У разі ж внесення застави Белько, крім стандартних зобов'язань, повинен буде пройти лікування від нарко- та алкозалежності, докласти сил до пошуку роботи, здати закордонний паспорт і носити електронний браслет стеження.